Вітаємо вас. Час новин на нашому телеканалі. В студії працює Ірина Гілюк. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся просто зараз. Приклад людської байдужості. У Смілі масово потруїли собак. Креатив заради життя. Як черкаські майстрині рятують передчасно народжених малюків. Далекі і близькі перспективи. У Черкасах експерти дискутували про розвиток суспільного мовлення. ЗНО-2016. Які нововведення чекають на абітурієнтів у прийдешньому році? Масове отруєння безпритульних собак у Смілі шокувало людей. Тварини в конвульсіях вмирали просто посеред вулиці, неподалік шкіл та дитячих майданчиків. За останні 10 днів невідомі винищили з півсотні тварин. Зоозахисники переконують, сприяли трагедії ветеринари державної клініки. Подробиці далі. Цьому собаці пощастило вижити після масового отруєння тварин у Смілі, а от улюблениця двору та усіх дітлахів Чорнуха не вижила. Як вона в муках помирала, бачили учні, які саме поверталися зі школи. Люди казали, що вона ще бігала, пищала. Ну, я вже вийшла, побачила просто у вікно, що собака лежить. Вийшла, подивилася, а це Чорнушка наша. Вже нічого не зробила. Я позвонила в лікарню, ну теж вже кров пішла і піна з рота. За останні 10 днів у різних районах невеличкого містечка винищили з півсотні тварин. Весь жах в тому, що у більшості випадків отруту розкидували поблизу дитячих майданчиків, шкіл і лікарень. А отже, постраждати могли не лише безпритульні тварини, але й домашні улюбленці. Або ж навіть діти. Біля райлікарні загинуло четверо собак. Працівники скаржаться, чотирилапі нікому не заважали, були неагресивними і стерилізованими. Взагалі було багато собак. Просто вони періодично їх протравлюють. Ось літом півроку назад також навіть білочки помирали, наші барани. Тому їхня собачка приходила на нашій території, помирала. Ну і, звісно, крайніх знайти не можна. Зоозахисники шокують припущеннями. Мовляв, труять собаку Смілі із неофіційного дозволу міських ветеринарів. Кажуть, спеціально підсилали людей, аби впевнитись у тому, що лікарі рекомендують, як краще отруїти набридливих собак. Это все-таки дорогое удовольствие – купить корм, мясо или фарш, купить это лекарство. Значит, кто-то этим целенаправленно занимается, и если ветеринарная служба дает рекомендации, как купить собак, то, значит, в другом случае они могли даже и продать это. У державній ветклініці будь-які звинувачення відкидають, мовляв, забороненими препаратами для отруєння собак не торгують і рекомендації, як вбивати безпритульних тварин, нікому не дають. Немає дозволених препаратів, які можна використовувати. Якщо ці препарати, може, є, ну, нам немає такого розрішення, щоб ми ними пользувалися. А так, то нічим ми їх не усипляємо. І нічим не травимо. Що винних знайдуть, активісти вже й не сподіваються, лише продовжують вести перемовини із владою про необхідність негайного будівництва притулку для тварин, бо ж інакше проблему безпритульних собак не вирішити. Водночас шукають дім для тих чотирилапих, яким вдалося вижити, адже після наступних масових отруєнь може бути запізно. Будемо старатися. Оголошення дали. Може, хто подзвонить. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Зрізав дріт, завдав шкоди державі. Відтепер будь-яке незаконне втручання в енергетичну сферу буде розцінюватися як терористичний акт. Відповідну трактовку видали профільне міністерство та Служба безпеки України. Упродовж року в області було зафіксовано 130 фактів крадіжок та пошкоджень обладнання і майна електропостачальної компанії. Найчастіше зловмисники виводять з ладу трансформатори, зливають оливу. Непоодинокі випадки пошкодження опор, викрадення дротів, автоматичних вимикачів тощо. Загалом завдано збитків на суму 2 мільйони гривень. ПАТ «Черкаси Обленерго» занепокоєний низкою подій та ситуацій зловмисного характеру, які несуть за собою пряму загрозу належному функціонуванню товариства. По будь-яким ситуаціям, які на сьогоднішній день, любі прояви крадіжок в енергетичній системі, нестабільності роботи, втручання незаконне до роботи системи енергетики буде вбачатися як терористичний акт. Тобто не
правопорушення, як це було раніше, а як терористичний акт. Керівництво ПАТ «Черкасиобленерго» закликає громадян звертатися до правоохоронних органів при будь-яких проявах незаконного втручання в роботу електромереж і нагадує, від небайдужості кожного жителя області залежить постачання тепла та світла в нашій оселі. Перспективи розвитку суспільного мовлення в Україні обговорювали у Черкасах експерти медіасфери, журналісти та представники громадськості. У межах проєкту «Київський діалог» говорили, зокрема, про доцільність європейського експерименту на пострадянському просторі. Суспільне мовлення – це різновид телерадіомовлення, що служить громадськості, фінансується ним та підзвітне йому. Такі ЗМІ поширені у всьому світі, але поки є новим для українців. От і зібралися експерти, аби пояснити широкому загалу, як відбувається перетворення державних телерадіокомпаній в Україні та на Черкащині, зокрема, чи будуть оновлені ТРК справді незалежними, та чого чекати від цієї реформи працівникам і глядачам. Думаю, що перше, з чого починається суспільне мовлення, це створення разом стратегії майбутньої на майбутні роки, що повинно бути зроблено. Тобто із цих колективу купа людей, які просто сидять по різних кабінетах і щось роблять, а слухають своїх начальників. Повинна бути команда нормальна, яка розуміє цінності своєї організації. Захід організували представники проєкту «Київський діалог» спільно із коаліцією молодіжних громадських організацій Черкаської області «Молода Черкащина». Експерти акцентували, найбільш доцільною у формуванні системи суспільного мовлення є цілковита ліквідація державного та утворення на його матеріально-технічній базі суспільного мовлення з одночасним збереженням держзамовлення на телерадіопродукцію. Це про суспільне мовлення. Ми часто зводимо дискусію до телебачення. Це величезна помилка, яка вже завдала значної шкоди розвитку українських засобів масової інформації. Будемо абсолютизувати телебачення, то добра від цього не буде. Особливо на тлі неминучого краху української телевізійної галузі і тих можливостей, які і завдяки цьому відкриються для радіо. Наголосили, зміни не можуть статися миттєво, і довіру аудиторії здобувають або повертають руками. Адже якщо її не буде, то й багаторічні титанічні зусилля побудувати нарешті в країні справжнє, корисне, потрібне громаді якісне суспільне телебачення будуть марними. Контентом, змістом має відрізнятися державне мовлення від суспільного і навпаки суспільне від державного, тому що державне мовлення – це є, без перебільшення, рудимент того, що було раніше в нас. І воно просто сьогодні, як ніколи, і раніше, вже 25 років, майже заважає розвиватися суспільство. Та залишилась ціла низка питань, які поки що не мають відповіді. Так, що найважливіше для суспільного мовника – рейтинг чи довіра громадян? Показники чи якісне висвітлення суспільно значущих тем та проблем країни? Наталія Кулик, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. В Україні визначилися із термінами складання ЗНО та нововведеннями у процедурі. Цьогорічне тестування уже 10-те на Черкащині. За ці роки умови проведення змінювалися неодноразово. У 2016-му на школярів чекають зміни як у тестових зошитах, термінах складання, так і в умовах вступу до вишів. Детальніше – далі в матеріалі. Прогнозується, що цьогоріч свої сили у ЗНО випробує 6,5 тисяч випускників. Реєстрація на пробне тестування проходитиме з 5 до 30 січня, а подавати заяви на зовнішнє незалежне оцінювання необхідно з 1 лютого до 4 березня 2016 року. Кількість предметів для ЗНО лишиться незмінною – 12. Проте додаються предмети для державної підсумкової атестації, яка проходитиме у формі ЗНО. Тоді, як у 2015 році це була тільки українська мова та література, у 2016-му додались математика та історія України. У 2016 році в загальноосвітніх навчальних закладах області завершують навчання 6423 11-класники. Для проходження у травні 2016 року випускниками державної підсумкової атестації у формі ЗНО з української мови, математики та історії буде створено 35 пунктів тестування по області. Такі пункти діятимуть в усіх районах і містах області. Державна підсумкова атестація з іноземної мови для всіх випускників проходитиме у школах.
Серед нововведень цього року – скасування багаторівневих тестів. Минулорічний досвід показав, такі результати не затребувані навчальними закладами. Останній тест учні складуть 17 червня. Це майже на півмісяця раніше, ніж минулі роки. Що означає, результати ЗНО учні дізнаються завчасно і матимуть можливість переглянути рішення про вибір навчальних закладів та спеціальностей. Буде діяти сертифікат тільки поточного року. Тобто дійсні сертифікати тільки 2016 року. Тому хто має результати зовнішнього незалежного оцінювання за попередні роки, але в 2016 році не візьме участь у зовнішньому оцінюванні і не матиме результати 2016 року, подавати документи до вищих навчальних закладів не зможе. Вступна кампанія триватиме з 11 до 27 липня, а для тих, хто здаватиме творчі випробування – з 11 до 20 липня. При вступі на перший курс абітурієнт подає лише електронну заяву, створює її сам або ж звертається до центру подачі електронних заяв. Такий у Черкасах створений на базі ЧДТУ. Абітурієнт може подати на бюджетну форму 15 заяв на 5 спеціальностей, обов'язково вказуючи пріоритетний виш. На платну форму навчання випускники можуть надіслати необмежену кількість заяв. Новація, яка в цьому році, в 2016-му вступному році буде, це набір на молодшого бакалавра і набір на доктора філософії, що попередні роки не відбувалося. Ще новація, але ця новація буде закінчуватися у 2016 році. Останній рік у 2016 році буде набір на молодшого спеціаліста. Це повинні взяти до уваги випускники технікумів, коли вони можуть вступити на третій курс. Рейтинг студентів буде оприлюднений 1 серпня. Учні, рекомендовані до зарахування на денну форму навчання, мають особисто привезти оригінали документів не пізніше 18 години 5 серпня. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин. 111 дивовосьминіжок зв'язали черкаські майстрині, аби допомогти врятувати передчасно народжених малюків. Проект вперше з'явився у Данії у 2013 році, після чого набув популярності в багатьох країнах світу. В Україні Черкаси поки що єдине місто, де повністю задоволено потреби передчасно народжених дітей у восьминіжках. Лікарі багатьох країн світу на власному досвіді переконалися, щупальця цієї іграшки дуже схожі на пуповину, тож коли маля їх тримає, почуває себе більш захищеним та спокійним. А відтак значно рідше вириває зонд і має більше шансів швидше набирати вагу. Нині участь у проєкті вже бере 15 черкаських майстринь. Щопонеділка вони збираються у книжковому супермаркеті, аби зробити свій внесок у створення незвичайних іграшок. Проект соціальний. Іграшки у медичні заклади волонтери надають безкоштовно. Ми в'яжемо ці іграшки і розуміємо, що вони не просто будуть у нас, ну, для нашого задоволення, але у них є кінцева мета. І на сьогоднішній день ми зв'язали вже 111 іграшок, таке красиве таке дуже число. Але на сьогоднішній якраз день не маємо жодної вже на руках. Ну це і до добра, тому що вони зараз вже всі розійшлися по різних місцях, по різних маленьких, величких, різного розміру містах, де є такі дітки з такою, ну скажімо, з таким питанням до життя. Новорічно-різдвяні дива починаються, і особливо на них чекають ті, хто позбавлений батьківського тепла і уваги. Те, що створити свято для таких дітей реально власними зусиллями, на власному прикладі доводять члени міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я». Дивіться далі. Майже 40 дітей від 3 до 15 років доля звела в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. І учасники благодійної організації «Природна школа здоров'я» часті у них гості. Традиційно приїздять до вихованців центру на свята. Мир у вашій хаті, щоб були ви завжди здорові, щасливі, багаті. Щиро вітаємо вас з великими святами нашого місяця рідного грудня, зі святом Миколая, з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим Роком! Нинішню зустріч «Школа здоров'я» присвятила найактуальнішій темі – миру. Відтак учасники спеціально для кожної дитини власноруч виготовили символічних голубів та запропонували дітям прикрасти ними символічну ялинку Україну.
мені попався мудрість і щастя. Ну, я думаю, щоб мудрість було тим, що всі розуміли один одного, ну, вчилися добре. Тоді щастя, щоб було все хорошо, щоб їм повезло. І все на даний момент було в житті, все, що в них, в їхніх мріях, щоб все було дуже добре. А ти про ліша? А ти про що мрієш? Я мрію, щоб мене забрали в прийомну сім'ю. Прославляти Різдво Христове і висловлювати своє бажання миру і любові можна хорошим танцем, піснею, гарним настроєм та щирими побажаннями. Цього було вдосталь на вечір концерті. Разом із старшими друзями з міжнародної благодійної школи «Природна школа здоров'я» для дітей виступали учні черкаських шкіл 34 та 28. Приповнюють емоції від радості, від того, що діти посміхаються, діти є щасливі. А потім кожна дитина отримала солодкі подарунки. Галина Компанієць, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Він навчає мистецтву своїх студентів і сам творчо розвивається. Портрети, натюрморти, живописна архітектура та трошки абстракції у звітному вернісажі Григорія Малорода. Свої роботи митець презентував у музеї Кобзаря у Черкасах. Загалом 52 полотна, створені переважно впродовж року, автор об'єднав у грані творчості. Різні жанри, види, стилі і техніки підвладні його руці. Портрет, натюрморт і пейзаж, графіка і живопис, реалізм і абстракція. Грані творчості Григорія Малорода широкі. Палітра жива, тепла і енергійна. Митець не обмежується однією темою у постійному пошуку. Своє осмислення буття, світогляд намагається передати на полотні. Це смислом. Щоб глядач міг постояти, подумати на свої... над своїм життям або над своїм визначитись в філософському розумінні. Григорій Малород працює зі студентами на кафедрі дизайну чи ДТУ. Викладає рисунок, нарисну геометрію, теорію тіней та перспективу. Зізнається, саме учні і надихають його творити. Людина і художник, він надзвичайно цікавий. Він працює в різних техніках, і в живопису, і графічні в нього роботи є, і свій шлях він шукає, мішані техніки використовує теж. Але оскільки і людина він дуже світла така, доброзичлива, і роботи його випромінюють тепло, енергію, для них хочеться постояти, розглянути і ще якісь дрібниці, якісь деталі. Охочих погрітися у променях цієї краси і набратися гарної енергетики, грані творчості Григорія Малорода чекатимуть ще впродовж місяця. Станіслав Шемет, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. І це все, що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Далі моя колега Юлія Пропленко розкаже вам про останні події з життя спортивної Черкащини. І, звісно, дочекайтеся прогнозу синоптиків. А я прощаюся з вами. На все добре. Мої вітання в ефірі ЧСН Спорт. Наші журналісти розкажуть вам про таке. Черкаські мавпи 2 продовжують виступати у вищій баскетбольній лізі України. Днями дублері відіграли черговий тур другого етапу чемпіонату. На власному паркеті мавпи приймали Тернопільтнеу. У двох рівних матчах черкаські баскетболісти здобули перемоги. Деталі дивіться далі у сюжеті. На перший матч підопічні Володимира Чурсіна вийшли в потужному складі. До дублерів приєдналися гравці основного складу – Євген Балабан, Микита Воєвода та Микита Руслов. Це підсилення дало результат. Із перших хвилин матчу черкащани пішли вперед, але й гості давали бій. Перша чверть закінчилась за рахунку 25-20, і у другій половині матчу баскетболісти Тернополя не просто наздоганяють, а й здійснюють ривок 11-0 і виходять вперед. Втім, господарі паркету зібралися і у потрібний момент здобули перемогу. 73 на 68. Результатом, звісно, задоволені. Не можна бути незадоволеним двома перемогами. Особливо це останні наші дві гри в цьому році. Зараз буде у нас одна гра залишилась там на чемпіонаті міста. У нас буде місяць відпочинку, тобто це формальний відпочинок. Так будемо готуватися до наступних ігор. Наступні ігри вже в кінці січня будемо грати в Черкасах. Друга гра спаренного турніру була більш результативною. Після непростого матчу в п'ятницю мавпи хотіли подвоїти перемогу.
Протягом першої четверті черкасці вигравали з рахунком 25-20. Успіх першої четверті команда закріпила й у другій 10-хвилинці. І вже на велику перерву МАУП-2 пішли з відривом у рахунку 45-36. Після перерви господарі здійснили найбільший ривок і протягом чверті мали рекордну перевагу 23 бали. І вже на четвертій чверті підопічні Чурсіна грали на утримання рахунку. Гості дещо скоротили відставання, але на кінцевий результат це не вплинуло. Конечно, доволен победой. Вчера победа далась немножко тяжелее, существенно тяжелее, потому что мы совершенно не знали эту команду. В том году мы играли с ними 4 игры, 2 выиграли на выезде, 2 выиграли дома, но команда поменялась на 7 игроков. Но основное мы вчера не сыграли в защите так продуктивно, как сегодня, если бы в конце рывок сделала команда, забила 3 легких 3-очковых, 2 где-то они сыграли 12-0. Использовали тактические фолы, надо было остановить команду. Після двох перемог черкаські «Мавпи-2» посідають шосте місце у турнірній таблиці. Втім, завдання команди – потрапляння в четвірку, тому на наступні матчі команда налаштовується максимально серйозно. Ви знаєте, ми попали в восьмерку. Тепер у нас задача попасть в четвірку. Для цього це буде дуже непросто, тому що команда сьогодні достатньо сильна. І треба просто готуватися кожній грі і виграти. Олена Нечитаєва, Тамас Горозія, ЧСН Спорт. У Черкасах пройшов відкритий всеукраїнський турнір із традиційного карате-до. У змаганнях взяли участь 132 спортсмени. Причому це каратисти від 6 до 14 років. На місцевий килим виходили спортсмени не лише з Черкас, а й Києва, Хмельницького, Житомира та Кіровограду. Черкащину на престижному старті представляло 49 юних каратистів. Збірна області потужно виступила на змаганнях і за підсумками турніру на рахунку черкасців 8 золотих медалей, 11 срібних та 13 бронзових нагород. В обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат Черкас зі спортивної гімнастики. Старт присвятили визволенню міста від нацистських загарбників. Тривали змагання протягом 3 днів. Поборотися за медалі приїхали спортсмени зі Сміли, Хмельницька, Новгородо-Сєвєрського, Ніжина. Черкаси були представлені двома спортивними школами – комплексною ДЮСШ «Спартак» та обласною ДЮСШ «Олімпія». В гімнастичному багатоборстві взяли участь 200 атлетів. Черкаські спортсмени були у числі кращих і вибороли не одну медаль вищого ґатунку. Про це інформує Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. На цьому у нас все. Дякую, що були з нами. На все добре. Хай щастить.